Підвищення пенсії – наче радісна новина для літніх людей. Але що є справедливість? У порівнянні пенсії суддів підвищилися на 23 тисячі, а простих українців – лише на 400 гривень. Хоча ГНА запевняє, що цьогоріч пенсії зростуть для всіх громадян, є і чому дивуватися, і що порівнювати. Загалом відмічу, що у Кабміні вирішили, що до кінця поточного року пенсіонери в середньому отримують по 4,5 тисячі гривень. Вже у березні запланована індексація пенсій. У квітні перерахують пенсії працюючим літнім людям. А у липні, жовтні та грудні відбудеться зростання пенсій у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Ми вирушили до Київського районного суду для того, аби запитати у наших суддів їх думку стосовно таких підвищень. Пропоную послухати Володимира Петренко, суддю-спікера Київського районного суду міста Одеси. Пенсія суддів у відставці, вона залежить від того утримання заробітної плати, яку отримує працюючий суддя. На сьогоднішній день це визначається розмір заробітної плати судді, визначається виключно законом про судоустрій статус суддів. Об'єктивно кажучи, вона є достатньо високою. Заробітна плата суддів, наприклад, для суддів першої інстанції – це 30 прожиткових мінімумів для апеляційного суду. Це, скільки я пам'ятаю, 50, для Верховного суду 75 прожиткових мінімумів. Крім того, до цієї суми, це базовий оклад, до нього ще додаються надбавки за вислугу років, за науковий ступінь кандидата або доктора юридичних наук, за доступ до державної таємниці, за перебування на адміністративній посаді і там дещо інше є. Щодо суддів-пенсіонерів, то у них є прив'язка до того, яку би заробітну плату він, цей суддя, отримував, працюючи на відповідній посаді, там дещо зменшується вона, однак, тим не менш, пенсія є достатньо високою. За останні 5 років кількість пенсіонерів зменшилася більш ніж на 1 мільйон. Спад почався ще до епідемії коронавірусу з 2016 року. Та от тільки їх пенсія не збільшилася суттєво, враховуючи соціальні чинники, такі як підвищення цін на товари та послуги, а також витрати у літніх людей, підтримку здоров'я чи лікування. Загалом важливо зазначити, що Мінсоцполітики активно працюватимуть на підвищенні мінімальних пенсій. І віримо, що і нашим дідусям та бабусям вистачить пенсії на їх життя.